Сьогодні о 10-й 125 курсантів Луганського університету внутрішніх справ імені Дідоренка склали присягу на вірність українському народу. Цьогоріч до університету вступили хлопці та дівчата з Полтавської, Кіровоградської, Донецької та Луганської областей. Подробиці, як майбутні поліцейські готувалися до присяги, далі в сюжеті. 17-річний Данило Головков родом зі Станиці Луганської. Цьогоріч закінчив Луганський кадетський корпус «Щокрим Іней» та вступив до Луганського університету внутрішніх справ. Хлопець каже, з дитинства мріє стати слідчим. Мій день починається з підйому. Це кричить черговий курс підйом, потім шукуємось на ранкову зарядку, прибирання внутрішньої території, потім у нас сніданок, після сніданку вже на заняття йдемо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 17-річна Вікторія стане першою поліцейською в своїй родині. Дівчина розповіла, на день курсанти мають годину вільного часу, але за межі університету виходити не можна. Часу вистачає? Достатньо. Головне – правильно його розподілити. Я з дитинства мріяла стати поліцейською, і доля привела мене сюди. Яким, на твою думку, повинен бути правоохоронець? Я думаю, що він повинен бути перш за все чесним та відкритий в своїх думках. Що для тебе присяга українському народові? Ну, це дуже велика відповідальність, якою я повинен нести з гідністю, з честю, тому що я майбутній поліцейський України. Зараз я готую свою парадну форму, тому що завтра в мене складання урочистої присяги, а саме я зараз пришиваю аксельбант. Нам їх видають в університеті, але їх пришити до форми та підготувати для виступу треба самим. Контролює дисципліну та навчання курсантів начальник курсу Костянтин Булава. Навчання проводиться для всіх однаково, що для хлопців, що для дівчат. Єдине, що для дівчат нормативи по фізпідготовці трішки менші. По стройовій підготовці, як правило, дівчата краще встигають. Сьогодні зранку в Льодовому палаці курсанти склали присягу поліцейського. Присягу поліцейського склали. Служу українському народові. Дуже ніякого мені, дуже хвилююся. Це було вражаюче. Перший раз в житті приймаю присягу. Ми довго до цього йшли. Це було дуже хвилююче, але зараз відчуття гідності, відчуття впевненості з'явилося. Це зміна, це нове покоління поліцейських, які прийдуть на зміну поколінню, яке зараз працює. Ви бачили, що які це світлі обличчя. Ми разом повинні зайти в мирний Луганськ, повинна пройти реінтеграція, да? І якраз саме їм нам відбудовувати нашу Луганщину. Після присяги курсанти навчатимуться ще 4 роки. Карина Луніна, Олексій Рохман, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.